Дуже радо вітаю вас. Отже, на початку, може, польською скажу, Тарас Томенко, режисер фільму «Терекони» і «Дом слово» на фестивалю фільмовим «Україна в Варшаві». Перед хвилою, власне, був показ пана фільму, і зараз я вже перейду на українську мову. Отже, пане Тарасе, я на початку також хочу вас привітати із нагородою на Одеському кінофестивалі. Ця українська частина цього року відбувалася у Варшаві в рамках 38-го Варшавського кінофестивалю. І зараз вже сьомий фестиваль «Україна», на якому ми можемо впродовж 7 років бачити найновіше українське кіно. І так сталося, що всі ці 7 років, всі ці фільми, практично всі, вони мають на фоні війну. І до вас питання, як до документаліста, яким чином зараз ці події, ці 8 років, які ви теж переосмислюєте у своїх роботах, і зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли ми всі переживаємо цей страшний час, і коли ще немає часу на рефлексію, як його, власне, слід показувати у документальному кіно? Для вас, чи ви визначили якісь свої, скажімо так, основні речі, які для вас є особисто важливими, аби це передати в документалістиці? Дуже дякую за вітання. Вітаю всіх. Да, дійсно, час непростий, час складний, і мистецтво, взагалі, і кіно, воно потребує переосмислення, воно потребує, щоб народилася, потребує часу, щоб народилася метафора. Але настільки події спресовані, і тому для документалістики, я вважаю, це є час звершень, тому що потрібно фіксувати всі події, потрібно робити і кінохроніку, і документалістику, тому що це надзвичайно важливо, тому що це є історія, яка вже більше не повториться. Ми є свідками історії, на наших очах твориться історія людства без перебільшення, і тому знімати потрібно якомога більше, якомога глибше і частіше, і людських доль, тому що драма, яка зараз відбувається у всіх, вона є колосальних розмірів, колосальної масштабу, і тому для документалістики це є надзвичайно важливий час. Так, ви з 2014 року їздите на схід України і записуєте дуже багато свідчень. Розкажіть про цю роботу. Чи ви якось з якоюсь метою це робите? Чи це є ваш власний архів, який згодом перетворюється в конкретні проекти? Насправді це, ну, з 14-го року ми, я думаю, я був один із тих документалістів, які зробили, тому що поїздку на схід, тому що дуже багато українських документалістів почали знімати, і це і Вавилон, і, ну, неймовірна кількість. Ну, то я зосередився в своїй творчості на дитячій темі, на темі дітей війни, і було зібрано дуже багато матеріалу, і це вилилося в 2 фільми. Один з них це є «Терекони». Ось, і це було це, ну, фільм про дорослішання, про те, як війна впливає на дитинство, те, як війна стає непомітною, тому що ми це знімали до повномасштабного вторгнення, і ми хотіли нагадати світу, докричатися, що у нас в Україні взагалі війна, тому що світ не чув, світ був глухий до цього. Ось, і прем'єра у нас відбулася на Берлінському кінофестивалі буквально за 3 дні до початку вторгнення у лютому місяці. І після цього цей фільм насправді має величезне зацікавлення серед фестивалів, серед глядачів, тому що тут є доля дитини, доля одної людини, яка потерпіла від війни. Батько Насті загинув, в неї зруйнована хата, зруйнована її домівка. Ось, і власне, ми шукали якусь метафору. Мені здається, ми її знайшли. Глядачі можуть це побачити. Ну, відчути самотужки на власному досвіді, на власних емоціях. Ці діти, і, зокрема, ваша героїня, героїня фільму «Терекони», вони ростуть на війні насправді, і в залежності вже ось 8 років, і світогляд конкретно цієї дівчинки теж змінюється, її сприйняття. Ви, безперечно, спілкуєтеся, мабуть, теж із цією героїною. Як в вашому розумінні це змінилося? Як вона сприймає ці всі події зараз?
Ви знаєте, в неї вийшло такий ефект закапсульованості. Вона найбільше емоційне потрясіння в неї сталося в 2015 році, да, коли війна зруйнувала її домівку, і в результаті цього загинув батько. І вже після цього в неї таке сталося враження, що вже гірше нічого трапитися не може. І через це її мати прийняла рішення, Настіна мати, залишитися в Турецьку. Вони зараз знаходяться в Турецьку. І як ми не намагалися їх звідти вивезти, вони прийняли рішення залишатися там. І на даний момент вони там, вони в жахливих умовах, вони готують на вогні, немає води, немає світла. Ось, але коли в неї з'являється телефонний зв'язок, ми з нею зараз на зв'язку, я її підтримую. Так, як взагалі є, як виглядає співпраця із, зокрема, з дітьми при зйомках? Це дуже насправді такі тонкі лінії, і дуже важко відкривати цих героїв. Як ви їх, як працюєте, з чого починаються ці розмови? Ну, знаєте, ну, насправді тут кожної ситуації є свій підхід. Ну, це, власне, як елементи людяності і режисури в поєднанні, да? Тому що ти розумієш, що ти не можеш перейти якусь лінію особистої зони. І тому потрібно, ну, все робити, зйомки, щоб людина відчувала, що з нею по-чесному поступає, да? Тому що в документальному кіно не зрозуміло, що війде в монтаж, що не війде в монтаж. І насправді якось у нас, де наші ці діти, вони звикли до того, що до камери, да? Вже десь на третій день вони перестали помічати це все. І це нам дало змогу, власне, бути, ну, очевидцями їхнього життя, ну, в місті Турецьку, котрий був в 15-му році під окупацією, його було. І це, по суті, є сіра зона на той час до лютого місяця. Зараз це є безпосередньо лінія зіткнення. Да? І, власне, ми нічого не казали їм, що робити, що говорити, куди стати, куди піти. У нас був принцип, що ми, власне, спостерігаємо за їхнім життям, за їхнім побутом. І, ну, власне, в цьому є драма, тому що вони вбивають в цих умовах. Я хочу ще порушити таку тему стосовно власне ось документалістика, але теж і тема документального театру. Якщо ви пригадуєте, на початку війни, це здається 15-й рік, Жорж Жено і Наталка Ворожбит, вони також робили цю дитячу тему. Спочатку це було показано у театрі. Я не пам'ятаю точно назву цього спектаклю. Польською це здається було «Класа номер 3», і він також показувався на Варшавському Школа українському кінофестивалі. номер 3. Так, школа номер 3, так, власне. І ось цікаво, як чи схожа якась ця кінодокументалістика із театральною документалістикою, бо насправді гроно українських драматургів театральних, вони теж одні з перших реагували на ці події, і ці документальні п'єси, вони створювалися, ну, досить швидко, вже навіть зараз, за ці останні 8 місяців. Чи схожа якось ця методика праці, власне, кінодокументалістів і театральних? Я думаю, що, ну, по якомусь принципу, по принципу документальності, да, але за способом або зйомки і співіснування з персонажем це ні, тому що все рівно в театрі є сцена, де є людина, яка розуміє, що вона знаходиться на сцені. А кіно це є камера, яка просто є частиною, вона непомітна, вже є частиною якогось життя їхнього. І вони вже просто це. Я думаю, що тут є якісь нюанси, які різняться. Мені, мабуть, зараз важко це сформулювати. От, але все-таки кіно і театр це різні матерії. Якщо йдеться про фільм «Терикони», то я так розумію, терикони, про які ми всі знаємо, які є на Донбасі, і вони асоціюються багатьом людям, хто там був. Але в фільмі це має значно ширше значення. Це є своєрідний теж фон цієї трагедії, яку переживають головні герої. Розкажіть трошки більше про це. Переконаний, тому що
Це основний елемент ландшафту на Донеччині, на Луганщині, тому що це є шахтарські міста, і терикони, вони вражають. Це якісь гігантські насипи відпрацьованої породи. І оскільки ситуація здається, що в тих містах закриваються шахти, і ці терикони стають нікому не потрібними, да? І для мене це була якась метафора відпрацьованої породи, з якої вибрали все цінне, да, все енергетичне, а залишили цю нікому не потрібну породу. Для мене це була метафора, власне, покинутих людей війни, з котрих забрали все найцінніше і залишили просто такими єгипетськими пірамідами бовваніти на фоні Донбасу. Діти війни — це таке питання, яке з нами дуже давно. Тобто, наприклад, моє покоління, там 30+, ми знаємо про це від своїх дідусів, бабусів, так? Діти війни — таке ніби щось вже легендарне, віддалене, але зараз ми його переживаємо знову. Як може бути, з вашої перспективи, з перспективи ваших спостережень того, що відбувається зараз, як це поняття, з яким мають зараз справу діти, маленькі діти, які ще до кінця не усвідомлюють, що відбувається, і ті, які усвідомлюють, ті, які переживають все це, як це може бути в найближчому майбутньому, як це поняття може змінюватися взагалі? Ну, бачите, що невідомо, скільки ще ця війна затягнеться, і тому скільки поколінь ще народиться і виросте в цій війні. Дійсно, діти війни, я пам'ятаю ще з дитинства, да, коли і батьки, да, і скільки людей було, коли говорили би діти війни, то ми тоді не розуміли, що це за поняття, що це дитина, чиє дитинство пройшло у війні, котра була свідком тих страшних подій. А зараз вся Україна стала, всі діти України стали дітьми війни, тому що в Україні немає жодного безпечного місця, де дитина би почувала себе в безпеці, і тому ціле покоління дітей і дорослих. І взагалі це величезна проблема посттравматичного синдрому, тому що це віддає на психіку, це впливає на психіку, і це величезна нас. Проблеми Це може і ця довго бути, так, це може бути дуже довго і дуже дійсно складно. Розкажіть, зараз ви перебуваєте, як розумію, теж на сході, над чим ви зараз працюєте? Алло. Не Так, зараз, як я розумію, ви теж перебуваєте на сході України, чи ви Ні, теж... зараз в Києві. Зараз в Києві. Як ситуація зараз в українській столиці, над чим ви зараз працюєте? Ситуація те, що зараз Путін вирішив нас морити холодом, і Київ потерпає взагалі вся Україна потерпає від відсутності перебоїв з електрикою. Залишається дійсно, що ми працюємо зараз над документальним проєктом, і я працюю зараз ще і над створенням сценарію, пишу, але поки що. Події надзвичайно швидко розвиваються, і важко взагалі знайти якесь переосмислення взагалі те, що робиться. Як думаєте, чи цей час для рефлексії з часом настане? Не тільки для документалістів, але й загалом для інших галузей мистецьких, зокрема і візуального мистецтва інших? Обов'язково завжди, війна завжди це є. Вона породжує, крім горя, сліз і крові, вона породжує витвори мистецтва насправді. Це було завжди, це було при кожній війні. Це як супутник цього всього страждання, це є мистецтво, це є рефлексія, це є відображення пережиття. Дякую дуже вам за розмову і дякуємо за фільми, які ви теж представили на кінофестивалі Україна у Варшаві, з зацікавленням і з великим насправді зацікавленням і увагою спостерігають варшавяни, українці, які тут проживають, і всі, хто цікавиться українським кіно. Гостем фестивалю фільмового Україна, був український режисер Тарас Томенко. Бардзо дякую.
Дякую Дякую. багато. Дякую дуже.